Старшокласників не випускатимуть за кордон, ядерна бомба за декілька тижнів та молитва на захист від мобілізації. Мене звати Аліна Тропиніна, ви дивитесь VoxCheck і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. Порада перша. Завжди шукати перше джерело. Так, у мережі поширюють інформацію, нібито міністр освіти і науки України Оксан Лісовий виступив за посилення правил виїзду старшокласників з України. Багато 10-11-класників, особливо хлопчиків, виїжджають за кордон. Необхідно посилити правила виїзду з України для учнів старших класів. Буцімто цитата міністра. Гарно оформлена цитата, ще й фото Лісового на фоні. Може, правда? Чого там в тому уряді тільки не придумають зараз? Але давайте все ж застосуємо критичне мислення. Спробуємо знайти інші згадки цитати у мережі. І знаходимо, що міністр дійсно повідомляв про те, що багато учнів виїжджають за кордон. Про це він заявив під час години запитань у Верховній Раді. Однак там нічого немає про посилення правил виїзду. Бо цю частину цитати вигадали. Міністр говорив про освітні реформи, аби діти обирали вчитись в Україні. Загалом уряд наразі не розглядає заборону виїзду до 18 років. Порада друга. Не довіряти чуткам. Україна може створити ядерну зброю за декілька тижнів. Таку тезу поширило німецьке видання Bild, посилаючись на, увага, власне анонімне джерело серед українських чиновників. Жодних інших доказів. Звісно, це не могли оминути російські пропагандисти. Подібні заяви почали поширювати на фоні слів Зеленського про те, що гарантією безпеки для України могла б бути або ядерна зброя, або членство в НАТО. Згодом президент наголосив, що Україна не розробляє та не планує розробляти ядерну зброю. Це був аргумент на користь приєднання України до НАТО. Адже, згідно з Будапештським меморандумом, Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки. На чутки відреагували і в МЗС та нагадали, що саме Росія відкрито займається ядерним шантажем та створює загрози для ядерних об'єктів на території України, продовжує незаконну окупацію ЗАЕС. МАГАТЕ та інші міжнародні організації також не заявляли, що Україна працює над розробкою ядерної зброї. Порада третя. Звертати увагу навіть на дрібні деталі. У соборах Православної церкви України продають молитви на захист від мобілізації. Деякі медіа стверджують, що подібні молитви з'явились у продажах у Свято-Троїцькому соборі у Києві. Їхня вартість – 10 гривень. Насправді ж у Києві є два Свято-Троїцькі собори за різними адресами. Вони обидва належать до Української Православної церкви Московського патріархату. Так, це не єдиний аргумент. Деталі самої молитви також вказують на підробку. По-перше, у вказаних храмах богослужіння та проповіді проводять церковно-слов'янською мовою. Натомість молитва на захист від мобілізації написана українською мовою. Дивно, що в храмах, де богослужіння проводять церковно-слов'янською, одну молитву продають українською. До того ж, у молитвословах і церковно-слов'янською, і українською мовами літера «З» написана кирилицею, а у молитві, фото якої поширили у мережі, вона написана латиницею «Z». Порада четверта. Не вестися на гучні заголовки. Зеленський провокує ядерну кризу. Дивіться, про це пишуть іноземні ЗМІ, навіть обкладинка є. От саме фото нам і допоможе зрозуміти, правда це чи брехня. За зворотним пошуком у Google, це безплатна функція у браузері, щоб нею скористатись, варто лише завантажити фото. Ми знаходимо, звідки ця картинка. І бачимо, що росіяни підробили обкладинку. Так, на справжній обкладинці шотландської газети The National за 18 жовтня йшлося про урочисте прощання із колишнім шотландським прем'єром Алексом Салмондом, який помер від серцевого нападу 12 жовтня. Порада п'ята. Не довіряти всьому, що чуєш та бачиш. У мережі поширюють відео нібито запису розмови зі швидкою допомогою у Сумах. Там буцімто відмовились вести чоловіка до лікарні, бо є наказ приймати лише військових. Розумієте, моєму чоловікові потрібна госпіталізація прямо зараз. А ви мені відмовляєте? Я розумію, але зараз у нас є наказ. Який ми наказ? Ми приймаємо тільки військових. Перша емоція – це, звісно, обурення. Як так, людині відмовили у лікуванні? Та навіть відео у сучасному світі не є гарантом того, що те, що ви бачите і чуєте, дійсно сталося. Насправді це відео є постановою, а точніше вже частиною серії постанов або ж черговою виставою одного актора. Бо жінка на відео – це наймана акторка, котра вже не раз брала участь у створенні подібних фейків. Вона була і матір'ю військового. Де не син? А як упошусь з цими бумажками та отримую відмови? Дівчата, ось, будь ласка. І дружиною ухилянта. До речі, медсестра нам теж знадобляться, ми знаємо.
Ага, добре, добре, ага. І мамою дитини, що ходить до дитячого садка у Вінниці. У комітети зверталася, але саме найпоганіше, що після цього в моєї дитини розвинувся алергічний стоматит. Ось, будь ласка, довідки. Ви вже могли чути про неї. Ми розповідали про цю схему в одному з попередніх випусків. Медіаграмотність та критичне мислення – це важливі навички у сучасному світі з його шаленими потоками інформації і, на жаль, дезінформації. І варто вміти розрізняти одне від іншого та нічого не сприймати на віру. Часто для цього не потрібні складні інструменти чи техніки, лише сила волі, не піддатись емоції, яку у вас провокують, видихнути та витратити час, щоб таки розібратись, що тут і до чого. Та повірте, навичка перевіряти інформацію точно стане у пригоді. Якщо хочете і далі розвивати навички медіаграмотності та критичного мислення, підписуйтесь на наш канал.